В Закарпатській обласній філармонії відбувся концерт фортепіанної музики. І знову приємна зустріч з віртуозною піаністкою, заслуженою артисткою України Етелою Чуприк. У її виконанні ось уже вчетверте звучать твори із циклу концертів 32-ї сонати Людвіга ван Бетховена. 9 сонат цього визначного композитора прихильники високого мистецтва вже мали змогу почути протягом кількох місяців. Сьогодні ми почуємо сонати Бетховена, які належать до раннього і пізнього періоду творчості композитора, а саме 3, 4, 5 і пізнього періоду 26. Що передувало, що вже почули, з чим могли познайомитися глядачі? Вже відбулося так три концерти, на яких Етела Чуприк грала 9 сонат уже Бетховена. Це також вони відносяться до раннього і пізнього періоду творчості композитора. Нема нічого глибшого бетховенської думки, нема нічого досконалішого бетховенської форми, наголошував колись відомий російський композитор і педагог Анатолій Лядов. Сьогодні ж, потрапивши у світ божественної музики маестро, ми переконуємося в цьому самі. Соната номер 3 і бездоганне виконання, переповнене почуттями і переживаннями талановитої піаністки Етели Чуприк. Здається, емоції автора сонати і її виконавиці переплелися, стали єдиним цілим і зазвучали в унісон. Різнобарв'я інтонацій сонат Бетховена. І смуток, і радість, і піднесення, і торжество. Здається, у вас є зв'язок з композитором. От таке відчуття, коли ви граєте. Мені дуже приємно. Ваші високі слова, ваша оцінка. Напевно, без того би нічого не було. Тому що, коли композитор вселяється, легко є подолати ті колосальні його розмови. Він же ж весь час нас вчить жити. Людина мусить дійсно мати контакт з композитором, щоб ці дійшли до людей, щоб люди могли чиститися, щоб люди захотіли грати. Діточки наші в Україні не боялися тих творів, та відкривали сонату за сонатою, та то само робили, та чистилися, та раділи. То, що правдиві генії написали для нас. Адже ж Бетховен народжений в 770 році, скільки століть пройшло, а у мене всередині все кипить. Мені іноді здається, що рояль розтягається на 10 метрів. Мені іноді здається, що мені руки повідпадають. Мені іноді здається, що я помру після кожної ноти. А інакше не можна Бетховена грати. Я абсолютно є щаслива, що Бог мені дає бути разом з композитором від початку до кінця. Магія виконання зачаровує і надихає на роздуми. Сьогодні закарпатська піаністка Етела Чуприк знайомить присутніх в цій залі зі світовими шедеврами – сонатами номер 3, 4, номер 5 та номер 26 – музичною спадщиною Людвіга ван Бетховена. Люди, котрі приходять до вас на концерти, вони вражені і дивуються, як це можливо зіграти без нот? Я не знаю. Або це можна, або не можна. Нема відповіді. Це не моя справа. Це є Божа ласка. Людина не може сама управляти такими колосальними полотнами. А поза тим, всі великі грають на пам'яті.
На чого нам в Україні відставати? А чим ми є гірші? Я дуже люблю людей. Я дуже люблю кожну людину, яка є в світі. В цілому глобусі. Мені все одно, котра людина. Я всіх дуже люблю. І то все, що я роблю, то все є для людей. Ну що ж, піаністка-віртуоз Етела Чуприк, солістка Закарпатської обласної філармонії, доцент Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка не прощається з вами, а говорить мовою музики. До нових зустрічей!